До села Великий Тростянець з'їхалися народні колективи з усього Полтавського району. Тут ярмарки, співи, танці і їжа на будь-який смак. У нас плиці з різними начинками, є з зеленню, є з всякими, з буряком, є з морквою, деруни. У цьому селі масляну святкують уперше, розповідає організатор дійства Жанна Мірошниченко. Старовину люди, проводячи разом свята, такі подібні заходи, вони згуртовувалися, таке духовне єднання було. От і зараз вірю, що це свято принесе багато користі, насамперед в такий нелегкий час для наших людей. Святкувати масляну люди прийшли з сім'ями, а ще запросили друзів. Зимові гуляння – гарна нагода побачити тих, кого любиш, говорить пані Світлана. Ми проводимо зиму, зустрічаємо весну, яка прийде незабаром і принесе нам багато щастя, здоров'я і хорошого настрою. Є таке повір'я, якщо це свято проведеш весело, то і потім наступні дні будуть веселі. Так, я думаю, що свято нам удалося. Після частування – забави. Традиційна битва мішками – конкурс на найкращий млинець. Проводили масляну хороводами довкола палаючого опудала – колодія. Святкували прощену неділю і в Кременчуці. На свіжому повітрі людям пропонували покуштувати млинці, шашлики та вареники. Вареники з капустою, з картоплею, з м'ясом, млинці – все гаряче. Дуже класно, що наш город робить такі праздники. Слава Богу, що люди збираються. Слава Богу, що в нас є такі всі організатори, які за це дбають. Млинці, сосики та чай дуже смачні. Окрім концерту, чоловіки мірялися силою в армреслінгу, перетягували канат і підіймали гирі. Участь у спортивних змаганнях взяли близько 50 учасників. Більшість з них – вихованці спортивних шкіл і товариств. Уже не модно курити, пити пиво, а модно займатися спортом, бути сильним, красивим. Піднародні та дитячі наспіви масляну святкували і в Миргороді. Для дошкільнят влаштували конкурси і забави. Пані Лариса каже, зима була складною, тому масляна цьогоріч по-особливому радує. На цьому святі в Миргороді я перший раз. Дуже гарно, дуже цікаво, дуже гарно організовано підвезення артистів сюди. І млинці, і шашлики. Хочемо, щоб наші підростаючі покоління долучалися до цих традицій, не забували їх. Продовжувало. Масляна – це карнавальний тиждень перед особливим періодом року в християнському богослужбовому календарі. Після нього розпочинається Великий піст.